Вулиця Різдвяних Янголів. Під такою назвою у Луцьку презентували арт-проєкт. Ми янголи, які спустилися з небес, щоб зустріти цей Новий рік. Буде засвідчення арки, а всієї алеї. І що ангели принесли лучанам? Щастя, настрій і веселий Новий рік. Костюмовані янголи будуть з'являтися на вулиці Лесі Українки впродовж різдвяно-новорічних свят, розповіла директорка департаменту культури Луцької міськради Тетяна Гнатів. Янголятка – це дітки з наших хореографічних студій Палацу культури і театральних студій. Також вихованці музичної школи номер 1 виконували колядку «Тиха ніч» різними мовами – німецькою, англійською, польською, українською. Третій рік поспіль. Щороку ми намагаємося додавати якісь родзинки, аби наше місто було, окрім всього, ще й туристично привабливим. Оскільки до нас багато приїжджають з інших міст України, і іноземці і відзначають, що у Луцьку дійсно особлива атмосфера Різдва. Дуже багато фестивалів, колядок, щедрівок. А ось такий арт-простір, який створено у Луцьку, в Україні, більше немає. Вона каже, що світлових інсталяцій у формі янголів встановили 50. Лучани та гості міста про вулицю Янголів кажуть так. Дуже гарно. Ні, правда дуже гарно. Атмосферно. Прекрасно. Подобається те, що нарешті з'явився святковий настрій і більш відчувається цей дух Різдва. Нам дуже подобається гуляти ввечері по вечірньому Луцьку і насолоджуватися цими орнаментами. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.